І давайте зараз повірити, як співають, і сьогодні бачить будівлю Центрового заводу. Нам нещодавно чешка виявила по факту. Ви не уявляєте, всі пропали евакуюватися. Хто він? Що нам робити завтра, коли цей завод виявив? З нами ніхто не хоче зустрічатися. Я знаю, що пану Примаку вже питання розглядав. Я просто прийшла сьогодні як представник від громадської організації. А я сьогодні з радістю заявляла, що раніше в мене косилів були пасивним. Ми за останній місяць створили аж дві громадські організації. Ми спуску не дамо, але наступна така бурна антипротесту, на жаль, буде вже не тут. Вона буде в Києві, бо ми в Шулерка не будемо знати, до кого справитися. Сьогодні на цій мирній акції, бачите, стало погано. А якась маленька дитина поруч з дому, який робив клітинами, казала, тату, тату, вони вже його дійсно побудують. Я вас прошу звернути на це увагу. А ще, от подивіться, в мене в руках підписи, які ми зібрали буквально за три дні. Знаєте, скільки їх тут є? 5 тисяч. А ще 3 опинника, 16. Так от не будьте байдужими, це буде на Дякую. Будь ласка, передавайте свої звернення в президію. Дякую. Будь ласка, Донченко, Олег, Сергій Семенський. Дякую.